Перекрили вулицю Курортну. В районі кінцевої зупинки 5-го тролейбусу у Лісках. Приїхали на місце. По проїжджій частині ходили жінки з дітьми. Перекрили дорогу і транспорт громадський направили в об'їзд. Бійок не було, ну, були словесні перепалки. Люди невдоволені, ті, хто рухається на громадському транспорті, що вони не можуть правильно і вчасно проїхати по своїм справам. Будинки знаходяться на балансі комунального підприємства «Гуртожиток». Раніше жителі сплачували за електроенергію безпосередньо цій установі. Тепер умови змінились. На сьогоднішній день немає газу, немає світла. В будинку немає газу, немає світла. Ми сидимо голодні, не помитися, ні поїсти приготувати. Боргу в мене немає. За світло мені надали другий розрахунковий рахунок, який я взагалі на очі не бачила. От і сказали сплачувати напряму обленерго. Чому нам кажуть в останню хвилину, коли ми вже оплатили на гуртожиток, куди йдуть гроші? На перекриття дороги відреагували представники міської влади. На жаль, ось 4 будинки. Курортна – 9, 11, 13, 15. У курортної 9 процент сплати 77. У курортної 11 поряд будинок стоїть. Вже відсоток сплати 11% усього. У курортної 13 – 0. У курортної 15 там менше 5% процент сплати. Тому обленерго прийняло рішення відрізати 3 будинки від електроенергії. Як бачите, один будинок з електроенергією, який платить напряму обленерго. Ті будинки без електропостачання. Наразі питання погашення боргу комунальним підприємством «Гуртожиток» перед обленерго лишається відкритим. Система проста. Сплатив – отримав електроенергію. Не заплатив – електроенергії немає. Намагаємось пояснювати людям, що поки що тимчасово, коли вже проведено пряме абонування, щоб у кожного був лічильник по кімнаті. Кожен буде платити сам за себе по книжці. А поки тимчасово, щоб платили на рахунки обленерго. Щоб обленерго бачило, що на рахунки надходять платежі за електроенергію і не від'єднувало будинки від електроенергії. Жителі гуртожитків делегували декілька осіб до міського голови Олександра Сінкевича. Але на момент прибуття до міської ради там тривала сесія. Міський голова під час сесії телефоном зв'язався з директором «Миколаївобленерго» Олегом Сиваком, який в свою чергу повідомив, що електропостачання буде поновлено найближчим часом.